Один з ресторанів Солсбері викликали поліцію після того, як двом відвідувачам стало погано. Заклад одразу оточили поліцейські. Очевидці кажуть, бачили на місці події оперативника в костюмі хімічного захисту. Правоохоронці деякий час намагалися з'ясувати, через що відвідувачам стало зле. Потім постраждалих доставили до районної лікарні Солсбері та клінічно дослідили. Виявилося, інцидент не пов'язаний з застосуванням нервово-паралітичної речовини «Новачок».